Друзі, 16 лютого на календарі. Якщо коротко, без деталей по позиціям і секторах оборони Бахмута. Бахмут абсолютно підконтрольний Збройним силам України. Ці багатогодинні штурми, які вони здійснюють на наші позиції, відбуваються. При цьому втрат як не рахували, так і не рахують. Але буде якась критична межа, я думаю, вона там рано чи пізно настане. Коли вже буде зрозуміло, що лежить цей біоматеріал, немає ніякого сенсу. Він не принесе їм ніякої, ну, ні результату, ні перемоги, нічого. Ну, коли воно буде, тоді буде. Наразі поки що так. Якщо коротко, забезпечення нашого угрупування здійснюється. Траса від Константинівки до Бахмута, там відігнали їх, перебили трошки на їхніх позиціях. По північному фасу також трошки відсунули там контрштурмовими діями, притушили їхній пил. Але взагалі, як каже мій побратим Вурдалака, в останні дні вони дуже сильно обострились. Ну, це якщо коротко. Брат Фокс, скажи пару слів нашим людям, щоб не хвилювалися за Бахмут, бо там орки пишуть, що все капець, вони всіх побідили. Ну, то, що орки пишуть, то одне, а то, що там стоять наші побратими, з якими ми тримаємо зв'язок, які періодично розповідають, що там відбувається, то все добре. Наші позиції нікуди не ділися, всі тримаються. Важко, лізуть, але всі тримають. І сподіваємось, що все буде добре. Ніхто Бахмут здавати не буде. Бахмут під українським прапором, там стоять наші козаки. Так що вірте Збройним силам, тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!